останнім часом мікросервіси це дуже популярна тема, і багато хто не розуміє, в чому відмінність мікросервісів між SOA-архітектурою, наприклад. І сьогодні я розкажу про те, які зараз є можливості створення мікросервісів з допомогою .NET Framework і Microsoft Solution Stack. Сьогодні поговоримо про те, що таке мікросервіси. Трохи нагадаю, в чому різниця між SOA-архітектурою. Розкажу про бенефіти, про челенджі, які є з мікросервісами, загально про архітектуру, як повинен виглядати мікросервіс, про новий функціонал в Microsoft Azure, такий як Service Fabric для хостингу мікросервісів, і про один legacy case, який я розробив, тобто проект, який я розробив за допомогою мікросервісів ще до того, як цей паттерн взагалі з'явився. Окей. Мікросервіс — це аплікація, програма, яка робить якусь просту дію і робить її добре. Тобто, наприклад, ніж як мікросервіс, він має певний API, наприклад, ручку, і може там щось різати. І перевага такого підходу в тому, що ми дуже легко зможемо побачити, наприклад, коли він добре робить свою роботу, коли він погано, коли лезо, наприклад, затупилося, і так далі. Ті сервіси, які ми робимо зараз, часто виглядають зовсім не так. Вони виглядають як швейцарський ніж, який має багато функціоналу. Наприклад, коли ми робимо сервіс, який відповідає за якісь юзерів аккаунти, то зазвичай той сервіс вміє відповідати якось за перміщени, за різні ролі, працювати з аватарками, робити там ще щось, генерувати якісь репорти. І він так плавно переростає в величезну систему з купою функціоналу, який розібратися дуже важко. Але все ж таки, навіть коли ми робимо невеличкий сервіс, який має всього-навсього одну функцію, правильний мікросервіс, і то всередині він виглядає не так просто, якби він мав, як він виглядає зовні. Тому що кожен мікросервіс він повинен мати цілий набір кроскатінг концернів, таких як логування, аудит, моніторинг, конфігурації різні і так далі. І він таким чином обростає цілою кучею функціоналу, про яку треба знати, і коли починають розробляти нові проекти на мікросервісах, часто не враховують ці речі, а потім виникають додаткові затрати на розробку, використання якихось компонентів, і проект перетворюється по суті знову ж таки на ті проекти, які робилися до того. Чим відрізняється мікросервіс від SOA-архітектури або domain-driven підходу? Те, що вони нічим не відрізняються. Тобто мікросервіси — це та сама SOA, тільки зроблена правильно. Мікросервіс — це сервіс, який імплементує певні паттерни domain-driven дизайну, наприклад, boundary контексти, event-driven підхід, і відповідає за конкретну функцію, тобто він має там певне single responsibility. І він повністю автономний. Він не повинен мати якихось залежностей від інших сервісів. І якщо потрібно буде, щоб він працював окремо, то він повинен працювати, а не вимагати підконектитись до якогось іншого сервісу, тому що інакше він впаде. Може, у вас якісь зразу питання є або щось додати, тому кажіть зразу. Guys. Ну, тут одразу ти кажеш, що воно має автономно працювати. Ну, якщо взяти до рахунку, що ти перед тим сказав, що, наприклад, приміщення там і працювання, наприклад, з юзерами, да, має бути розділено. Якщо у нас має бути, перед тим, як ми маємо доступ до якихось дій з юзерами, ми маємо перевірити приміщення. Тобто ми вже отримаємо два залежних сервіси.
Так, правильно. Тобто це такий логічний зв'язок, але ваш сервіс він не повинен впасти при цьому. Тобто Ну, він так, повинен. ексепшена не буде, але відповідно він не зможе виконати свою роботу, бо тому що другий сервіс не надасть йому інформації про перміщене, якщо його не буде. Так, правильно, але в такому кейсі насправді сервісів перміщенів може бути багато. Тобто їх може десятка бути. Сервіс юзерів. При звертанні до нього повинен коректно зреагувати, подивитися, що в нього якісь сервіси повідвалювались, їх підняти, підконектитись до інших permission сервісів. І в разі, якщо взагалі там всі сервіси permission в системі впали, він повинен коректно юзеру сказати, що там не можу тобі надати інформацію про permission, але він має продовжувати працювати і виконувати свою функцію, саме давати інформацію про юзерів, коли він то виконує. А взагалі ще кращий підхід це не робити такого констрейту, що сервіс юзерів повинен юзати сервіс permission. Це вже робиться на рівні presentation сервісів, тобто коли є якийсь модуль, наприклад, той самий Angular модуль, який використовує рестовий сервіс до мікросервісу юзерів, він так само має connection до якогось gateway мікросервісів permission і там же їх connectить. І в такому разі ніяких проблем з мікросервісом юзерів, приміщенням і так далі не буде. Це вже буде все робитися на UI-ці, і ви будете мати певний один endpoint, хоча насправді операції будуть виконуватися на різних сервісах, на різних машинах. Окей, але в такому випадку ми отримаємо тоді security дирку, тому що доступ не буде перевірятися на стадії, ну, роботи з юзер-сервісом. Просто я маю зараз досвід, що варто перевіряти до того, як ти отримуєш якісь дані, взагалі даже лізеш в базу. Тобто, чи є permission на юзера, чи немає. Якщо нема, ну, значить ми далі не йдемо взагалі. Тобто, якщо ми не отримуємо, значить ми з юзерами не працюємо взагалі. Це знову ж таки перевіряється на presentation сервісах, тобто presentation сервіси мають доступ до будь-яких мікросервісів, вони можуть перевірити це і зробити там ті самі authorize атрибути і так далі, тому подібне. Окей. Окей, коротко про те, чому вони з'явилися. Цей слайд вже, думаю, всі бачили. Спочатку розвитку IT-індустрії, спочатку були суто десктопні аплікації, в основному там на якісь мейнфреймах ранилися, і код-база була досить невелика. В процесі розвитку IT, росту доменних моделей, бізнесу і так далі, бази даних значно розросталися, додавалося багато логіки, з'явилося розділення на клієнт-серверну архітектуру, потім ми знову розділили на браузер, веб-сервер, аплікейшн-сервер, базу даних і так далі. І наступним кроком стала PSO-архітектура, і тепер мікросервіси, це просто ще більший поділ функціональних частин програми, тобто певної бізнес-специфіки на конкретні невеличкі додатки. Кожен з цих додатків має в собі ту саму леєрну архітектуру, має якийсь API, має свою базу даних і, по суті, все те, що мала до того там багаторівнева аплікація. І, відповідно, обов'язковим атрибутом мікросервісу є певний API або SDK, по якому можна підконектитися до мікросервісу, працювати з ним з будь-якого девайсу, тобто це повинен бути платформ-агностик API. Коротко про те, яким повинен бути мікросервіс. Більшість з цих атрибутів вони прийшли з SOA. Основні це він повинен бути автономний, про те, що я сказав, він повинен бути ізольований, тобто мікросервіси можуть орієнтуватися, наприклад, на певні тенанти під конкретних кастомерів, і дані з одного мікросервісу не повинні бути доступними із іншого.
Зазвичай це реалізується за допомогою Process Isolation, тобто кожен мікросервіс в окремому процесі запускається або в окремому докері, або в окремій віртуальній машині. От, є насправді набагато більше підходів, при їх виборі треба проводити і певний трейд-офф аналіз, що краще в певному випадку, в залежності від вимог до безпеки і до перформансу. Наступна характеристика – це еластичність. Сервіси повинні дуже просто і легко скейлитися. Для того, щоб витримувати просто навантаження, тому що мікросервісна архітектура вона розроблена не для калькуляторів якихось або чогось подібного, вона розроблена для великих систем з великими потоками даних, і ваші сервіси повинні вміти автоматично скейлитись і хендлити стейти, якщо ваш сервіс передбачає збереження якихось стейтів, конкретних сесій і так далі. Ну і в принципі решта всіх атрибутів вони суто із SOA плюс Domain Driven Design. Хотів би ще сказати про те, що обов'язково сервіси повинні бути programmable, тобто мати API SDK і discoverable, тобто сервіси повинні легко знаходитись іншими сервісами і в разі якихось змін в конфігурації системи, перенесення сервісів на інші енвайрменти, або там зупинка якихось сервісів по якійсь причині, не повинна повпливати на роботу системи. Система повинна переконфігуруватися автоматично, знайти необхідні ендпойнти і працювати далі. Це, в принципі, та відмінність від SOA, коли не прийнятно писати якісь IP-адреси в конфігурації або порти і так далі. Які є бенефіти мікросервісів? Це те, що вони малі, вони безпечні, в них дуже легко знайти потенційно якісь дірки і їх легко закрити, тому що великому додатку дуже важко навігуватися і його аналізувати, дуже важко знайти потенційно якісь проблеми в безпеці. Наступний плюс – це версіонування. Мікросервіси повинні завжди підтримувати версіонування, і це дає перевагу в тому, що ви їх можете оновляти незалежно. Наступні сервіси є replaceable. Тобто, якщо у вас є певний тип сервісу А, то він дуже легко може замінятися на такий самий тип сервісу, який раниться, можливо, на зовсім іншому енвайрменті і так далі. Тобто, у вас не повинен бути залежності, що я законфігурую цей сервіс трохи інакше, і він вже там незаміняємий. Наступні переваги – це скейлінг, оскільки тепер ми маємо набагато менші сервіси, ми можемо їх скейлити з набагато більшою концентрацією density і запускати більшу кількість інстансів, ніж в SOA архітектурі. Так само перевагою є deployment, це required річ для мікросервісів. Вони обов'язково повинні включати певні deployment пайплайни і повинні бути автоматизовані. Ну і такі стандартні переваги, як швидкість розробки, оскільки у нас сервіси малі, вони орієнтовані на певний бізнес-домен, то для розробників стає набагато легшим зрозуміти певну специфіку домену, ніж осягнути, наприклад, весь там домен в хелткері чи якісь хімічні індустрії і так далі. Але з тим самим мікросервіси приносять певні челенджі, з якими ми повинні якось боротися. Це саме discoverability, тобто
підхід, як правильно реєструвати сервіси, як сервіси повинні комунікувати між собою, створювати мережу, відновлювати їх з'єднання, оскільки у нас сервісів зазвичай дуже багато, то це є проблемою, тому що коннекшени постійно падають, і якщо не передбачити поведінку, як вони будуть відновлюватися в разі якоїсь проблеми або в разі перенесення частини сервісів в якусь іншу ресурсну групу, то така архітектура вона не буде працювати. Наступні сервіси повинні бути повинні повністю бути автоматизовано протестовані. Це необхідно тому, що оскільки в нас є багато окремих автономних сервісів, і потенційно, якщо в нас є якісь зв'язки між одними сервісами з іншими, наприклад, тут в тому самому випадку юзерів приміщенням, і коли не вдається уникнути, інколи таке буває, що є якийсь пайплайн, один сервіс визиває інший, потім ще інший і так далі. От тоді ми повинні кожного разу запускати регрешн тестування всієї системи і протестовувати всю систему, чи вона працює так, як ми очікували, крім просто тестування юніт-тестами чи інтегрейшн-тестами конкретного сервісу. Наступний челендж – це domain modeling. Є домени, в яких є дуже багато специфіки, які дуже великі, мають дуже багато різних понять, і правильно розподілити систему на певні boundary контексти і створити ті сервіси, які відповідають конкретно якійсь частині того бізнесу, інколи дуже важко. І інколи не вдається правильно уникнути зв'язків між цими сервісами. Це, по суті, дуже погано впливає на мікросервісну архітектуру, і такі речі дуже важко захендлити. Версіонування – це, в принципі, не дуже сильна проблема наразі, тому що сучасні фреймворки для розробки сервісів, наприклад, WCF на .NET, вони дозволяють легко робити версіонування, але все ж таки, якщо потрібно використовувати якісь більш специфік речі, то версіонування може бути проблемою. Так само, якщо не вважати на це з самого початку, наприклад, і створити певний REST-сервіс, який не включає версіонування, то потім можуть бути проблеми з додаванням такої фічі, то оскільки всі адреси тих сервісів вони зміняться, додадуться додаткові параметри. І поточну систему прийдеться повністю редеплоїти для того, щоб вона працювала коректно, і весь софт, який був написаний, наприклад, під цю систему з використанням вашого API, так само перестане працювати. Наступна важлива річ – це платформи. Мікросервіси не можна паблішити будь-де. Вони вимагають певних критеріїв саме середовища, вони вимагають автоматизовану процедуру деплоймента, вимагають правильний моніторинг енвайронмента, і ці речі підтримуються не всюди. Їх важко заімплементати на он-преміс якихось середовищах. І наразі хорошу інфраструктуру провайдують тільки топові клауд-провайдери, такі як Amazon і Microsoft Azure. Знову ж таки, автоматизація. Тіма повинна включати в себе автомейшн тестерів і девопсів. Це не опція, це повинно бути 100%. Тому що інакше девелопери будуть витрачати дуже багато часу на постійну автоматизацію, оновлення скриптів, автоматизацію там різних регрешн тестів і так далі.
Ну і комунікація між командами також дуже важлива, тому що команди повинні домовитись про API, а API повинен якось узгоджено змінюватися, тому що якщо ви міняєте API, який використовується там кількома командами, які розробляють якісь мобільні додатки і веб-аплікації або ще якийсь софт, то ви дуже легко просто ламаєте їхню роботу і заставляєте їх переписувати велику кількість функціоналу. Часто, коли з'являється нова якась архітектура, виникає бажання її заплатити на якісь існуючі системи для того, щоб зробити їх там більш scalable, або покращити якість тих систем, або додати якось розуміння, як вони працюють, розбити їх на менші модулі. Я стикався з кількома випадками перенесення існуючих систем на мікросервісну архітектуру Є дуже багато проблем, особливо з правильним розподіленням boundary контекстів в існуючій системі, тому що зазвичай ми маємо леєрну архітектуру, в якій є, наприклад, бізнес-леєр, в якому є вся бізнес-логіка. Але ця логіка, вона не поділена на певні групи, і часто вона дуже сильно зв'язана між собою. І йде дуже багато часу на те, щоб розібратися, як потрібно погрупувати ту логіку, як її потім реюзнути. І в більшості випадках залежності між бізнес-логікою, різними компонентами і комами, речами, різними утилітами настільки сильно, що приходиться просто переписувати бізнес-логіку по-новому. Наступна проблема – це змінюваність поточної системи. Якщо нереально просто стопнути девелопмент поточної системи і розробити її на мікросервісах, то виникає проблема в тому, що система постійно міняється, поточна, і ці зміни треба поступово переносити так само в мікросервісну, і це дуже сильно ускладнює цей процес. Тобто не вийде просто так створити там певний мікросервіс, який відповідає за певну бізнес-функцію, викинути цю логіку із поточної системи, там якось це переюзати, переконектити по якомусь API. Це вдається зробити дуже рідко, і зазвичай після цього буває дуже багато проблем. Наступна проблема – це структура команди. В існуючих проєктах зазвичай структура команди, вона не поділена на якісь відповідальність за певні бізнес-частину аплікації, а, наприклад, поділено на бекенд-девелоперів, датабейс-девелоперів, там фронтенд-девелоперів і так далі. Всіх цих девелоперів потрібно розділити на певні мікросервіси, і вони будуть займатися конкретними або кількома конкретними бізнес-баундері. І це часто дуже важко зробити, тому що потрібно, щоб в кожній команді були експерти з розробки тих самих баз даних, експерти з бекенду і фронтенду для того, щоб зробити повністю мікросервіс таким, яким він має бути. Мікросервіси дуже класно підходять для розробки нових проєктів з нуля. Їх дуже легко розбити з допомогою стандартних підходів до domain-driven дизайнів. Можна бізнес-реквайрменти поділити на певні групи. І перевагами є те, що ми будемо мати single responsibility. Коли в нас міняється якийсь бізнес-область, то в нас буде мінятися конкретний сервіс, і зав'язка імплементацією того конкретного бізнесу буде мінімальна з іншими. І в більшості випадків потрібно буде змінити тільки один мікросервіс.
Як виглядає логічна архітектура мікросервісів? Стандартний слайд Майкрософта по тому, що таке мікросервіси, як вони повинні виглядати, що включати. Перше, це автомейшн. Це не частина архітектури, не зовсім частина архітектури, але мікросервіси повинні обов'язково мати якийсь процес continuous deployment та continuous delivery і бути заточені під те, що вони будуть оновлятися і деліверитися на певний environment дуже часто. Це треба передбачити зарані при початку проектування проекту або при початку перенесення поточної архітектури на мікросервіс. Наступне, це мікросервіси повинні мати свій storage, свою певну базу даних, і вона повинна бути під мікросервіс, тобто не можна використовувати connection до бази даних з якоюсь shared схемою і робити типу мікросервіси, які мають насправді один той самий storage, просто використовують там певні набори таблиць. В таких випадках виникають дуже серйозні проблеми на пізніх стадіях проекту, коли з'являється багато зв'язків між різними схемами в базі даних, і змінні shared схеми можуть просто поламати всю систему, особливо коли на продакшені розгорнуті різні версії мікросервісів, тобто один компонент має версію 5, другий вже встиг оновитися до новішої версії, встиг оновити скрипти бази даних для частини схеми, інша частина залишилась стара, і тоді виникають різні артефакти, з якими дуже важко розібратися. Стандартно Data Access Layer, те, що прийшло з леєрної архітектури, Business Layer, доменні моделі, протокол. Як я вже сказав, це повинен бути якийсь Platform Agnostic протокол, наприклад, REST HTTP, або схожі протоколи, наприклад, Google Protocol Buffers, або ще щось, що підтримується на великій кількості девайсів, і це потрібно тільки для того, щоб до вашого сервісу змогли підконектитись якнайбільше різних клієнтів з різних платформ. Інколи важливо зробити SDK для вашого мікросервісу, особливо коли ви плануєте надавати доступ для інших компаній до вашого сервісу, наприклад, коли ви маєте SaaS solution і хочете, щоб інші компанії розробляли свій софт або інтегрували свої якісь системи з вами, то краще розробити SDK і запаблішити, наприклад, native як NuGet package в Microsoft Store, для того, щоб інші компанії зразу отримували апдейти, коли ви оновляєте якусь версію, і в них не було проблем з тим, що вони напишуть якийсь свій SDK, який заточений під конкретну версію, і коли ви будете в себе оновляти вашу SaaS-систему, то в них потім можуть виникати через це проблеми, коли ви будете видаляти методи, які там для вас вже були obsolete кілька версій. Як виглядає мікросервісна архітектура в розгорнутому вигляді, от коли ми маємо велику кількість сервісів, ми будемо мати певний API Gateway. Це, по суті, такий концентратор, через який проходять всі запити до мікросервісів. Кожен мікросервіс виставляє певний endpoint, який представляє певну функціональність, наприклад, ордери, кастомери, юзери і так далі. І з цим гейтвеєм ми маємо певний набір мікросервісів, кожен з яких має свої доменні моделі, плюс ми маємо певні кроскатінг мікросервіси, які забезпечують, наприклад, різні функції безпеки і моніторингу і тому подібне.
Під мікросервісами ми можемо мати набір різних сторечів саме для даних. Це можуть бути різні черги, реляційні бази даних, документ-орієнтед бази даних, кеші і тому подібне. І всі ці речі мають бути розподілені під кожен мікросервіс окремо. Тобто, коли ми маємо мікросервіс типу А, то для нього повинен бути певний кеш типу А, до якого конектяться всі мікросервіси цього типу. От, не можна використовувати для кількох мікросервісів, наприклад, одну ту саму к'юшку або ще щось тільки для, не знаю, оптимізації ресурсів або для ще чогось, тому що потім виникає проблеми із підтримкою такої системи, із розробкою нових мікросервісів. Ці всі нюанси потім прийдеться враховувати. Гайс, може питання? Є питання. Ну, ти кажеш, наприклад, що попереднім там два слайди назад було, ну, що один з бенефітів це, наприклад, легкий девелопмент, там низький поріг входження в домен і так далі. Але тут я бачу набагато більше затрат, ефортів для того, щоб подолати оці всі зв'язки і конфігурації, тобто, щоб це працювало і комунікувало між собою стало і не було ніяких збоїв. Так, є така От, проблема. плюс, якщо ти кажеш, що це фактично має бути cloud solution, і під кожну ж з мікросервісів, там кожен тип мікросервісів повинна виділятися своя база, це також і фінансове навантаження велике, окрім розробки. Ну, тобто. Ну, насправді, коли ви використовуєте, наприклад, Azure, то ви можете створювати велику кількість баз даних, у вас просто буде певне обмеження по процесінгу, і ви просто купуєте, наприклад, Azure SQL, який має там певні, який пропонує вам певні можливості, наприклад, створення 20 баз даних і певну кількість процесінг юнітів на ті бази даних. От, тому з фінансами насправді проблема не виникає. Єдине те, що це дає певний оверхед. Ясно, коли ви використовуєте одну базу даних, то 20 баз даних сумарно, кожна буде мати певний оверхед і буде використовувати трошки більше ресурсів. Ну от з часом на розробку, наприклад, я розумію, що да, написати один мікросервіс з обмеженим функціоналом легше, ніж написати з огляду на весь функціонал, якийсь бізнес-леєр цілий. Да? Але, наприклад, треба ж брати до уваги, що треба знати, що робить сусідня команда, і обов'язково, коли ми апдейтуємо версію, ми можемо підтримувати якийсь зв'язок тих інтерфейсів з іншими сервісами, щоб ну, ця структура не розвалилась. Та, для того я і говорив, що обов'язково повинна підтримуватись версія інування. Тобто інша команда, вона розробляє новий сервіс, і коли вона його паблішить, створюється нова версія того сервісу. Інша команда може працювати ще з старою версією, і вона тільки потім апдейтне, наприклад, NuGet Package з SDK до того сервісу, і потім імплементує якусь логіку. Версіонування повинно бути завжди, і ви, коли навіть паблішите апдейти до тих сервісів, різні команди працюють з різною швидкістю, і щоб одна не тормозила іншу і не чекали якісь SDK, нова команда вже розробила ту фічу, там інша команда тільки починає її робити, і там ще поки що працює з старим SDK, потім оновилися і так далі. Тобто це А яким вирішує чином тоді сервіс. тут бути з базою, наприклад, я працював з одною версією бази, я оновив свій сервіс типу А і оновив схему бази, яка повністю, наприклад, там несумісна з попередньою версією. От, і. Окей, ви не будете знати про базу даних, тому що, по-перше, ви використовуєте SDK іншого сервісу. Він має свою базу даних. Коли він оновиться до новішої версії, то
Він сам знає, як оновити його базу даних. Ви маєте свою базу даних, і ваш мікросервіс відповідає суто за свою базу даних, своєю там структурою. Ні, ну я ж ти кажеш, наприклад, у нас був сервіс типу А з версією 1. Потім був зв'язок з сервісом Б, він зсилався на версію 1. Я, наприклад, зараз оновив сервіс типу А до версії 2 і поміняв базу повністю там переробив все. Тобто сервіс 2 працює з новою базою, а сервіс типу те, що з версії 1, має працювати з іншою базою. Так, сервіс А 1 як вони дані оновляє свою зашарять, базу. допустимо, якщо це дані спільні, наприклад, якщо там, наприклад, ордери клієнтів. Тобто я, коли оновляв базу, я, наприклад, мігрував всі дані під нову схему, в нову базу. А Для тепер того як? є ETL-процеси, тобто є міграція бази даних так само, коли створюється новий мікросервіс, він, коли необхідно, може мігрувати дані із старих. І налаштувати певний connection, API, який треба також передбачити, який буде дані, які, наприклад, сейвуються ще на старий сервіс, потім перекидати на новий. Ага, ясно, Ну, зрозуміло. тобто, насправді є дуже багато речей, які треба враховувати, і це додає дуже серйозний оверхед, наприклад, на розробку, і ну, треба це враховувати. Є свої плюси, є мінуси, як в кожній архітектурі. Звісно, що якщо стартанути проект, то зробити його монолітним набагато легше, ніж зробити його таким розподіленим. Але тут ви маєте краще скалабіліті, ніж в архітектурі, яка, наприклад, є просто леєрами. Ну і так само розподілення по командах. Ну, дякую. Коли домени дуже великі, то мікросервіси можуть реально допомогти, але для того потрібно це зробити правильно, тому що якщо не врахувати якусь річ, то потім буде дуже багато проблем. Основна проблема, з якою дуже часто стикаються, це реєстрація цих сервісів. Тобто, коли в нас є певний набір сервісів, які запущені на певному енвайрменті, мають якусь IP-адресу, порт до їхньої API-шки, до якої можна підконектитися. І ми маємо певний сервіс А, який відправляє реквест. І ми повинні якось правильно розподілити цей запит на якийсь мікросервіс певного типу, і правильно розподілити нагрузку між мікросервісами цього типу. Плюс є проблема з стейтами, знову ж таки. Стандартний паттерн – це сервіс registry, тобто є якийсь сервіс, який реєструє всі мікросервіси, тобто коли вони запускаються, вони мають в себе, наприклад, в app-конфізі IP-адресу або хост цього сервіс registry, в якого вони викликають метод «зареєструй мене, я тип такий, в мене IP-адреса така, порт такий». От потім, коли вони стопуються, вони викликають так само в реєстр сервісів, що вони вже завершили роботу і видали мене з реєстру, більше не буду приймати запитів на себе. От. В такому, ну, цей підхід зараз найчастіше використовується, але в ньому є одна проблема. Це те, що ми маємо single point of failure, це саме сервіс registry. Якщо цей сервіс падає, в нас вся система валиться, тому що ми не будемо знати, хто де знаходиться. Але інша перевага – це те, що це дуже легко зробити, і це дуже простий паттерн, який не потребує якихось спеціальних фреймворків, і це може бути просто ще один мікросервіс або кілька мікросервісів за лодбалансером для того, щоб забезпечити їхню availability. Є наступний тип Discovery паттерну, це peer-to-peer Discovery. В .NET є можливість реалізувати такий паттерн за допомогою WCF UDP Discovery. В WCF є можливість створити UDP endpoint,
який може бути знайдений за допомогою спеціального Discovery запиту, кидається UDP Broadcast Message і всі з певним ключем, наприклад, кидається Broadcast Message з текстом всередині «Дайте мені знати про себе всі сервіси Б». От, наприклад, сервіс А кидає такий меседж, сервіси Б йому назад відправляють. От, я сервіс Б, в мене такий endpoint, я маю, наприклад, такий лот. І так само інший сервіс Б відправляє, в мене такий endpoint, я маю такий-то лот, там якусь ще інформацію. І сервіс А тоді вже вирішує, кому відправити дані на процесінг. От, ну і знову ж таки тут треба передбачити механізм і алгоритми, як правильно використовувати ці ендпойнти, наскільки часу, через які періоди потрібно повторно опитувати сервіси, що робити, коли якийсь сервіс відвалився, тоді ми знову шукаємо і вибираємо сервіс, який нам найбільше підходить із доступних конкретного типу. От, тут найбільший челендж – це те, як правильно розподілити навантаження між всіми сервісами певного типу і не додати додаткових затрат на мережеву комунікацію. Тобто, коли ми кидаємо велику кількість дуже часто UDP меседжів, ми можемо дуже сильно забити канал. От. Але в цього паттерну є певна перевага, це те, що ми не маємо single point of failure, ми взагалі не маємо жодної системи, яка знає щось про ці сервіси. Вони будують мережу в реал-таймі, в конфігурації ніде немає ніяких хостів, айпішок і так далі. Вони просто об'єднуються в певну ресурсну групу, певну мережу, по якій вони розкидують ці меседжі, знаходять один одного, сервіси можуть падати, підніматися нові інвайрменти, і вони автоматично будуть підконекчуватись. Я особисто імплементував цей паттерн на WCF за допомогою якраз UDP Discovery. От, така сама можливість є і на інших фреймворках. Навіть зараз з'явилися окремі бібліотеки, які реалізують торрент-протоколи для мікросервісів, можуть розкидувати меседжі з різними типами, наприклад, на певну групу сервісів, на всі сервіси. Тоді сервіси можуть не напряму кидати ці меседжі, а, наприклад, сервіс А кинув на два сервіси Б, а ті сервіси кинули там на ще 100 сервісів Б і так далі. Ну, мережа з автоматичною автоматизацією лоду. От. Але знову ж таки, коли ви використовуєте цей паттерн, є певний ризик, тому що потрібно правильно розуміти, як працює peer-to-peer, як правильно налаштувати Discovery, як ці сервіси потім будуть працювати в продакшені, і коли у вас є якісь обмеження, наприклад, по тому environment, який у вас є, якщо це не Azure, а, наприклад, on-premise віртуальні машини, і тоді обов'язково потрібно робити якусь мережу, і інколи on-premise дата-центр вони не дозволяють вам об'єднати велику кількість машин в одну мережу. От, тоді з'являється якийсь VPN-мережа і з'являється потім дуже багато накладок на саму мережеву комунікацію, знову ж той самий UDP, VPN, і в результаті ви отримуєте додаткове latency на всю систему. Тепер коротко про порівняння традиційної аплікації мікросервісної аплікації. Мікросервіси можуть бути stateless і stateful, і зазвичай ідеальним підходом є імплементація окремо
презентейшн сервісів, які відповідають за кожен мікросервіс, і мікросервіс обов'язково повинен мати свою базу даних, своєю структурою таблиць, яка відповідає за певний домен. І всі стейти зазвичай зберігаються вже самим presentation сервісами в окремій сторіджі, наприклад, якась DocumentDB, куди вони зберігають сесії, стейт їхнього presentation сервіса і так далі. А самі мікросервіси зазвичай імплементуються завжди stateless для того, щоб вони могли легко скелити з load балансером і не придумувати додаткову собі проблему. От. Є ще один підхід, який я взагалі не показую, це розробка мікросервісів із монолітною базою даних. Тоді в базі даних або просто звичайну базу даних використовують, або базу даних, де є розподілення на основі схем. І зазвичай є якась шаред схема, де є загальні якісь таблиці. Цей підхід дуже погано себе продемонстрував, і його зараз стараються взагалі не використовувати. Хоча інколи це дає певний приріст по перформансу і по мейнтенансу бази даних, тоді, наприклад, ви повинні мати певного DBA-щика, який розбирається в тій базі даних, а так вам доведеться мати там сотню різних баз даних в кожній по кілька таблиць. От, і це хтось повинен підтримувати, або той, хто розробляє мікросервіс, або якісь людина, яка шарить, що відбувається в всіх різних мікросервісах, тобто потрібен DBA-щик. Зовсім нещодавно з'явилася нова фіча від Azure, це сервіс Fabric, це хостинг для мікросервісів. Вони зразу дають з коробки все, що потрібно для мікросервісів. Тобто ви створюєте сервіс, а сервіс Fabric забезпечує вам моніторинг мікросервісів, піднімання сервісів, комунікацію між ними і балансінг, аудит і все-все-все. Зараз тут розробка таких мікросервісів, які будуть хоститися в сервіс Fabric на .NET і на C++. Скоро з'явиться ще підтримка Java, підтримка JavaScript і підтримка розгортання MongoDB, так само як мікросервіси, ну і під мікросервіси. Так. Яка перевага сервіс Fabric перед звичайними клауд-сервісами? Те, що ми маємо більше сервіс денсіті, тобто на кожен клауд-сервіс у нас буде не один якийсь, не одна якась аплікація, а кілька мікросервісів. Таким чином ми забезпечуємо набагато більшу стабільність системи в разі падіння будь-якого клауд-сервіса. Ми забезпечуємо дуже швидкий деплоймент за рахунок інфраструктури сервісу Fabric, інтеграції з TFS Continuous Deployment і скалабіліті, кластеризацію і тому подібне. Як створити такий сервіс? Зараз з'явилися SDK, яке потрібно скачати. Тоді з'являється у вас темплейт Visual Studio, сервіс Fabric Application. І ви просто створюєте звичайну аплікацію, вона виглядає як звичайний клас лайберлі із певними додатковими фішками. От, їх є кілька варіантів створення. Stateless, stateful, це зрозуміло. Сервіси можуть автоматично зберігати свій стан в певний сторіч з використанням інфраструктури Service Fabric. І є два види. Це Reliable Services і Reliable Actors. Ну і Web — це просто Web API
по суті, веб-API-мікросервіс, який ви можете створити із звичайним клауд-сервісом. От тільки в даному випадку він буде хоститись в сервіс-фабрік і мати деякі переваги по контролю цього сервісу, моніторингу, деплойменту і так далі. Яка різниця між Reliable Services і Reliable Actors? Це те, що Reliable Actors – це, по суті, конкретна дія, це конкретний, по суті, можна сказати, Web API-контролер, який в собі має імплементацію однопоточного сервісу, однопоточний асинхронний сервіс, який відповідає за конкретну дію, наприклад, юзерів і так далі. По суті, це REST endpoint. Reliable Service – це набір акторів. Тобто в нього може включатися кілька акторів, кілька конкретних REST endpoint-ів. Хоститись вони можуть незалежно. Тобто можна робити Reliable Service, це по суті група акторів, можна окремо актори хостити. Іноді, в принципі, в більшості випадків мені не доводилось створювати reliable сервіси, і мені більш подобається створювати конкретний мікросервіс, який є дійсно мікро і відповідає за певну дію, і є там стейтлесом. Тобто, як виглядає наразі сервіс Fabric Explorer? Це така невеличка аплікація, яка має дерево розгорнутих сервісів під ваш сервіс фабрик аккаунт в Azure, і ви тут можете отримати деяку інформацію, там деталі, як працює той мікросервіс, і дешборд з ерорами, чи піднятий мікросервіс і так далі. Наразі це все є в стадії прев'ю, і воно ще сире для продакшену, але ідея дуже класна, і вона дуже сильно полегшує розробку мікросервісів, якщо порівнювати з попередніми підходами, коли все це робилося вручну, і потрібно було передбачувати якусь систему, яка буде моніторити, якісь бібліотеки, які будуть робити то саме логування і так далі. Тепер реальний приклад про мікросервіс, який я робив ще до появи сервіс Fabric на Azure. Це була on-premise система з використанням Continuous Integration на TFS. Ми розробили мікросервіси, які деплоїлись як Windows-сервіси, тобто кожен мікросервіс – це просто екзешка і набір там певних DLL-ок, які раніться як Windows-сервіс. Вони були протестовані юніт-тестами, інтегрейшн-тестами. TFS білдав MSI-ку, яка деплоїлась на віртуальну машину, там розверталась і проходило автоматичне регрешн-тестування. По суті, є такий процес Continuous Delivery, про який я вчора розказував на Development Process Community. Використовувався підхід якраз Peer-to-Peer Network для Discovery сервісів за допомогою WCF-а, і деліверились мікросервіси на продакшн за допомогою System Center Operation, тут помилка, Configuration Manager. Це така тулза, яка дозволяє розгортати MSI-ки в Enterprise, по суті, в мережі Enterprise компанії, в певному домені, наприклад, в софтсерві, запаблішити апдейт Windows сервіса MSI-кою на всі машини, які є в софтсерві. Як виглядав конкретно мікросервіс? Це, по суті, клас лайберлі, в якій було заімплементовано стандартний леєрний підхід. Він мав певний SDK, який, по суті, генерувався автоматично з Web API REST сервісів.
З SDK взагалі немає проблем, якщо використовується якийсь REST-підхід, щось більш-менш стандартне. Якщо використовувати щось інше, то тоді розробка SDK набагато складніша. В основному використовувався .NET SDK для під'єднання до цього сервісу. Це був NuGet Package і Web API. REST – це був публічний API, який використовувався веб-додатком. Знову ж таки, мікросервіс включав в себе бізнес-леєр, це доменна модель, кілька моделей, які відповідають за певну бізнес-артефакти і набір бізнес-логіки, які цим маніпулює. В самому ядрі, можна сказати, мікросервісів був VCF-сервіс, який представляє цей мікросервіс в мережі. Комунікували вони всередині по private API і по протоколу Buffers. Це гуглова бібліотека, яка дозволяє зробити дуже ефективний, дуже компактний протокол комунікації, і він за допомогою сервіс-стеку підтримується VCF, і просто треба додати протокол Buffers Behavior в WCF, і ви автоматично будете мати дуже компактний протокол. Плюс використовувався UDP Discovery, додатковий endpoint, який дозволяв ці сервіси знаходити в мережі і конектитись між собою. Сам сервіс, сама його логіка і ORM Lite для збереження даних. В цьому конкретному випадку ми використовували SQLite базу даних, яка зберігалася в папці того самого сервісу, і файлову систему, коли сервісу потрібно було створювати якісь файли і зберігати в себе. По суті, мікросервіси взагалі нічим не відрізнялися від звичайних аплікацій. Єдине те, що була така певна магія, коли у нас був певний network сервіс, і в нього був метод Discovery, куди передавалося просто інтерфейс сервісу, який нам треба. Цей метод Discovery в себе включав якраз UDP Discovery, обрахунок того, який сервіс оптимальніше вибрати. В цьому Discovery використовувалися інші cross-cutting компоненти, такі як конфігурація, звідки підтягувалися, скільки часу шукати і тому подібні налаштування. В результаті повертався інтерфейс сервісу, який собою являв WCF сервіс. Ми в нього викликали певний метод і отримували, по суті, результат. Також була можливість робити дуплексну комунікацію з допомогою WCF, коли також можна було передати callback метод і отримувати асинхронні відповіді від того сервісу. Guys, питання, може, є по тому всьому? Сергей, да, есть вопрос. А расскажи, пожалуйста, не совсем понятно. Вот тут у нас и Web API REST, и WCF. Что на чем? Что во что обворачивается? Тут и Remote Procedure Call, и RESTful подход. Как это все между собой? Дивися, Web API – це публічний API, який виставляється назовні. Тобто публічний API, він йде до API Gateway і виставляється назовні як, по суті, face системи. VCF, він використовується як private API, він використовується для комунікації між сервісами, коли то необхідно. Тобто, наприклад, був у нас такий сервіс, як моніторинг, який міг кинути меседж: окей, сервіси, де ви є, дайте інформацію про себе. Вони на цей меседж відкликалися і кидали: от я такий сервіс, бушу на такій-то IP-шці, і так далі. І в нас система автоматично робила мережу, і коли на якраз тут
цю магію треба було зробити, наприклад, не знаю, в юзер-сервісі, якщо там не можна того уникнути, написати iPermission сервіс, автоматично Discovery вибирав найбільш підходящий сервіс, відповідно, то були всі stateless сервіси, з якого можна було попросити щось, що нам треба. От це все було приватно, воно не було доступне за межами системи, тобто система була в віртуальній мережі загорнута, і з тої віртуальної мережі були відкриті тільки порти для гейтвею, які за собою мав Web API REST. От. Це був якби доступ до системи, який приймав певні бізнес-моделі і робив саме бізнес-процес, а всередині все решта речей, такі як різні кроскатінг-концерни і комунікація між сервісами, були зроблені за допомогою VCF. Чому треба Web API і WCF? Тому що WCF, він класний тим, що він дуже швидкий, і за допомогою його можна зробити оптимальну комунікацію. Плюс він підтримує UDP Discovery, Web API і HTTP, він взагалі UDP Discovery не підтримує. От, тобто, ну, це інші зовсім протоколи, саме для UDP ми використовували WCF. І це не є платформ-агностик підхід, ну, точніше, якщо говорити про протокол Buffers, то в принципі це можна реалізувати і на Linux, і будь-де, але це не дуже просто, і це не дуже простий підхід для роботи з іншими командами, тому що менеджити такі сервіси набагато важче, ніж REST-сервіси, REST-сервіси набагато зрозуміліші. Тому... То есть WCF, получается, был только из-за того, что нужно было делать Discovery. Да. Если бы использовался какой-нибудь Service Registry, то мы могли оставить только Web API REST. Да. И тогда они были бы изолированными. Так потому что сейчас каждый знает о другом, по сути. Что есть такой сервис, кросс-катинг какой-то. Верно? Ну, как минимум, интерфейс он должен знать. Ну, в принципе, это стандартный approach. Я не знаю, что я тут показывал. Ну, в сервісах, мікросервісах зазвичай імплементується все одно два API. Перший — це публічний API, який виставляється для консюмерів нашої системи. От, тому що зазвичай ми робимо не просто мікросервіси, і вони окремо не поставляються. Ми робимо якийсь SaaS solution, який включає в себе сотні мікросервісів, і ми просто даємо назовні певний API, як з нами працювати. А там всередині вже наші команди розробляють їх і менеджують як хочуть. От. І між собою ті сервіси можуть обмінюватись якимись даними і так далі. І це можна реалізовувати за допомогою private API, а назовні дається public API. В більшості випадків, коли використовується якраз сервіс registry, то використовується суто .NET Web API, REST і, наприклад, може бути той private API, може його взагалі не бути, коли сервіс ізольований, йому взагалі нічого не треба. От. Ну, цей приклад, він досить legacy, але тут не було клауду, це було on-premise хостинг, це була поставка знову ж тим самим систем-центром, і в нас тоді був такий solution. Тоді мікросервіси не були такі популярні, і ми взагалі не знали, що це таке. От, хоча ми, по суті, заімплементували мікросервіси, але тоді ми думали, що це просто SOA-архітектура з domain-driven підходом. Понятно, спасибо. Просто, ну, сейчас еще, знаешь, так пересекается с моделью акторов. То есть вот это AK.NET, Embrace, в принципе, они вот что-то похожее, ну, в рамках как фреймворка. То есть очень много идей пересекается, и поэтому только спросил, чтобы различать микросервисы и подход с использованием модели акторов. Ну, насправді, як розробити мікросервіси, є варіантів дуже багато. Тобто, це можуть бути мікросервіси, які отак, як в даному випадку, хостяться як Windows-сервіси, як сервіси, які є в докерах окремих, як сервіси, які є в віртуальних машинах, як просто веб-аплікації на Azure, що зараз, до речі, дуже популярно робити просто веб-API-аплікації, паблішити їх і робити аплікацію Service Registry,
буде їх реєструвати і казати, де хто є, кого колити можна. От, тому, коли робиться якась система, треба зразу робити якийсь трейд-офф аналіз і визначати, що нам дійсно треба. От, в тому випадку нам підійшов цей підхід, коли ми використовували VCF. Знову ж таки, це сильно залежить від складу команди і знань команди, тому що якщо є мало експірінсу з певною технологією, наприклад, з VCF чи з WebAPI, то доведеться вивчити, і часто рішення приймається якраз на основі того, кого ми зараз маємо і хто може це зробити якісно. Ну і якраз про входження в мікросервіси, коли проєкт досить малий, досить простий, то мікросервіси сильно понижують продуктивність команди, тому що якраз потрібно заімплементити такі речі, як Continuous Delivery, заімплементити всі ці кроскатінг-концерни, і це забирає дуже багато часу, особливо на старті проекту. Тому такий підхід взагалі не рекомендується для малих проєктів. Але коли ми маємо дуже велику систему, то при рості такої системи потім менеджити монолітну аплікацію або леєрну аплікацію дуже важко. І мікросервіси вже виграють, коли ми маємо, наприклад, ну, в нашому випадку десь біля 20 мікросервісів і більше. Якщо ми маємо в доменній моделі конкретно бізнес-баундрі більше 20, тоді ми отримуємо певні переваги до мікросервісів. Якщо ми маємо аплікацію, яка має там 10 бізнес-функцій, наприклад, букінг авіаквитків, і ми можемо задевелопити це з використанням там, не знаю, десятка сервісів простих, там використати звичайну леєрну архітектуру, MVC аплікацію, якісь WebAPI, то мікросервіси просто не мають сенсу потратити набагато більше часу на розробку тих всіх підходів, як вони мають правильно працювати, ніж отримаєте користі. То окей. Ну і знову ж таки, в команді потрібно, щоб були люди, які знають, як правильно робити мікросервіси. Тобто потрібні люди, які хоча б мають розуміння SOA-архітектури і domain-driven design, щоб правильно розподілити завдання в команді, хто що повинен робити, хто за що відповідає, як ті сервіси потім будуть деплоїтися, налаштувати continuous deployment pipeline, щоб автоматично йшло розгортання тих сервісів, і потрібно люди, які будуть писати автоматичні тести, тому що довгий регрешн в таких системах він просто неприйнятний. Так. Ну і ті самі книги, які по Continuous Delivery я рекомендував вчора почитати на Development Community. Це Eric Evans, Domain Driven Design, Continuous Delivery, Lean Engineering і книга по мікросервісах, яка зараз одна з найкращих. Вона, в принципі, одна з перших вийшла, і в ній можна дізнатися всі нюанси мікросервісів і всі їх плюси-мінуси. От, рекомендую прочитати в першу чергу Еріка Еванса і Building Microservices, якщо ви плануєте почати розробку вашого проєкту з використанням мікросервісної архітектури. Окей. Ще є питання? Ще, якщо можна, маленьке питаннячко. От, по, як хендлиться, наприклад, якщо є залежність між різними об'єктами? Наприклад, ти кажеш, наприклад, різні сервіси відповідають за ордери, другі за клієнтів. А якщо в мене є зв'язок прямо в об'єкті ордерів, я маю показати там інформацію про клієнта. Як це розв'язується, проблема така взагалі? Якщо ти маєш показати в ордері інформацію про клієнта, то це хендлиться на presentation сервісах.
Тобто в тебе є сервіси ордерів, сервіси клієнтів, і presentation сервіс колеє ордер. Ордер дає необхідну інформацію, де зберігається, наприклад, client ID там, або ще щось. От. І presentation сервіс колеє інший сервіс, який дасть необхідну інформацію, і це вже по суті вирішується на рівні презентації, на мобільному девайсі, на веб-аплікації і так далі. От, інший спосіб, це якраз для чого нам потрібен був VCF, щоб робити якраз створення по суті доменної моделі із вже зв'язаними якимись речами на бекенді. З допомогою Private API ми конектилися і опитували інші сервіси, і в результаті на Public API ми видавали вже готову якусь модель, яку зразу можна було презентувати. От, але трохи почитавши потім підходи, які використовуються, то краще це робити вже на presentation сервісах, коли ми маємо якісь MVVM-модельки, які колують кілька REST-сервісів і потім їх об'єднують в себе вже. Добре, дякуємо. Окей. Там більше нема. Ребят, есть еще вопросы к Сергею?